друзі, добрий вечір всім, хто разом з нами. Це ток-шоу «Акцент», прямий ефір, ток-шоу «Мерчевіна», я дуже перепрошую, прямий ефір телеканалу НТН. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Говоримо сьогодні про тарифи, битва за комуналку, за що ми платимо. І ми зупинилися в минулій частині на тому, на енергоефективності, і я пропоную сконцентрувати нашу увагу саме на тому, які мережі у нас зараз в Україні, яку воду ми п'ємо, і, власне, за що ми платимо за послуги, чи отримуємо ми ці послуги, за які ми платимо. Три тижні тому на засіданні Ради безпеки та оборони президент доручив Радбезу провести масштабну ревізію всіх водних ресурсів України, або зрозуміти, яку воду усі ми з вами п'ємо. І зараз у нас є фотографії та відео, це люди виставляють в інтернеті, просто показують, що в них та якого кольору тече вода з крану. Просто подивіться. І, на жаль, жахлива вода в крані. Так, це різні регіони, вся Україна. Жахлива вода з крану, перебої з електрики, холодні батареї взимку і відсутність гарячої води влітку – це те, з чим ми стикаємося кожного дня. І при цьому найсумнівніше за комуналку платять, на жаль, пенсіонери. Не люди, які працюють, а пенсіонери. Вони заплатили те, що залишилось у них на життя. Вони пішли додому, там, де тече така вода. Пішли там, де у них прорвало каналізацію в під'їзді. І там, де до ЖЕКу додзвонитися неможливо. На жаль, чому так, будемо з'ясовувати. Будемо з'ясовувати, але перед тим, як це з'ясовувати предметно і докладно, ми покажемо вам дві історії. Одна з Дніпропетровщини, місто Кам'янське. І інша з міста Герой Київ. Щоправда, от в цьому місті, в місті Києві, люди просто зібралися в ОСББ і все взяли в свої руки. В чому відмінність між цими двома історіями? Давайте зараз проілюструємо. Будь ласка. От, посмотрите, вся квартира чорна. От. Так що це вже крик моєї душі. От. З люстри, з потолка теж текла вода, от, коли таял сніг. Вот. Ну, добавок ко всему еще, нету отопления. Прошлый год 14 раз на одном и том же месте. Ну, думали, все, слава тебе, Господи, посадили цветочки, посеяли травку, хорошо. В этом году у нас с Нового года это уже 5. За таке надання послуг, чи невеликі тарифи ви платите? У мене 2400 пенсії. Мені 70 років, я до сих пор працюю на ринку. 1700 у мене комуналка. Дворові дороги, відсутствие повне. У нас криси, у нас блохи, у нас такі, я не знаю, один раз люди на моїх глазах андатру здесь поймали. Отоплення в зимний період у нас просто відсутствує. Но ми платимо. Платим по 2600 двухкомнатная, 3600 трехкомнатная, которого отопления у нас нету. Куда идут наши денежки? С наших платежек, уважаемый мэр и все остальные. Куда деваются наши деньги? Ну, а зараз ми маємо другу історію, де люди самі взялися облаштовувати свій будинок і самі вирішили, що якось потрібно економити. Давайте подивимося, що з того вийшло. Так, це наш пункт теплообміну, де в нас підігрівається водичка для мешканців нашого будинку. Це колишнє бомбосховище. У 2015 році через стрімке підвищення тарифів мешканці вирішили створити тут власний теплопункт. Взяли теплий кредит від держави, там 30 на 70. Ну, всі мешканці, власники помешкань подумали, проголосували, дійсно, ну, заманчиво. Потрібно спробувати. Усе коштувало 900 тисяч гривень. Аби накопичити свою частину суми, довелося збільшити комуналку. Але результати отримали одразу. У самий холодний місяць в цьому році я заплатив 950 гривень за 64 квадратних метри. Ну, якщо порівнювати, от, наприклад, не знаю, сусідньому будинку, я знаю, скільки сплачувала мама моєї дружини за 43 квадратних метри. Вона сплачувала 200. Чому не виходить у інших? Мешканці теплого будинку кажуть, найважче – це згуртуватися. Тому і виходить далеко не усіх. Має бути якась людина, котра згуртує весь люд, але я вам скажу, що якщо люди не будуть робити якісь внески, то навіть і лідер мало що може зробити. Гуртуйтеся, робіть щось. Треба просто щось робити.
Так, дві різні історії і дві абсолютно різні долі, так, пане Олексій? Тому що фактично, ну, будинки там 40 плюс років, значить, Дніпропетровщина, ми бачимо, які величезні проблеми, коли там люди розповідають про андатру, яких там мало не знайшли. Інша історія, коли згуртувались, і у них все вийшло. Скажіть, будь ласка, тут проблема самоорганізації, чи проблема в тому числі має бути і державне якось втручання, державної мотивації, щоб люди це робили? І те, і друге, і третє, і четверте. І місцеве самоврядування, і комплексно величезних помилок в реформі, які наробили відповідні там певні структури, в тому числі політичні. Там, розумієте? Пояснюю чому. Житловий фонд України, він різний, ви розумієте. Є будинки 30-х, там, сталінки, є хрущівки, є панельки, там, і по-різному людям пощастило там стати власником квартири, по-різному. І відповідно потім їм сказали, що ти не просто власник квартири, ти ще й власник, співвласник житла. Розумієте? Вони тоді це не зрозуміли. Величезна кількість людей і зараз цього не зрозуміють. А тепер дивіться, в чому шалена катастрофа, яку зробили так звані реформатори. З абсолютно конкретними прізвищами. Там Бабак і все таке інше. Вони замість того, щоб організувати цивілізовану процес передачі застарілого житлового фонду новому ось цьому структурі під назвою ОСББ, яка, до речі, звертаю увагу, вона громадська організація, вона не є власником житла, будинку, вона добровільна. Тобто там ще це абсолютно така модель, ще вона не несе відповідальності. Але, припустимо, ОСББ це не краще, ніж нічого. Але цей процес треба було зробити по-державному. Зробити капітальний ремонт цього будинку. Провести модернізацію по різних моделях. Співфінансування, місцевим бюджетом. Може інвесторів залучити там, де вони могли зайти. Але точно не кидати це все на людей. І зареєструвати ОСББ, передати людям цей будинок і сказати, люди, тепер ви в автономному плаванні, ви європейці, ви у нас самостійні. Замість цього ніхто не робив ніякого аудиту, ніякої передачі як такової не існує в принципі. Ніхто землю не передавав, а просто прийняли закон, який зобов'язує органи місцевого самоврядування просто списати з балансів своїх комунальних, ну, ЖЕКів умовних, і сказати людям, царюйте, пануйте, це ж ваше. Тепер люди, які цю діру бачать там і андатри ловлять, вони ще до кінця ж не знають, що вони є власники щасливі, розумієте, яких ощасливили. Вони очікують, що мер міста, депутати, хтось зробить за якісь гроші їм цей капітальний ремонт. А їм же забули сказати, що ніхто цього не збирається робити. І максимум, що їм зараз що втулюють, це те, що піди фонд енергоефективності і на якихось умовах візьми цей кредит. Так дайте пораду, що робити цим людям? Ви знаєте, те, що треба об'єднуватись, і це дійсно набагато легше захищатись, в мене тут сумнівів немає. Але якщо ви думаєте, що сама по собі реєстрація ОСББ вирішує всі ці питання, це повна маячня. Ось сидить практик управління житловим фондом. Він професор в цьому плані. І він вам може розповісти, що управління житловим фондом – це дуже фахова професійна діяльність. Це треба мати і освіту, і хист, і навики, і фінансову відповідальність за це, розумієте? Щоб брати на себе, управляти і відповідати перед людьми за те, щоб у них не було вибуху газу, щоб ліфт не впав, щоб не було там чергової аварії і все таке інше. І тут в нас на сьогодні можна показати непогані пілотні проекти. От останній будинок – це пілотний проект в Києві, який возять президента Швейцарії, там прем'єр, його показують кожному, хто приїжджає в Київ. Туди вклали великі гроші, державні і бюджетні, міські, зробили з нього лялечку і показують ці байки, локшину на вуха вішують. А я задаю питання, друзі, а у нас 200 тисяч багатоквартирних будинків. Поруч з цим будинком стоїть той, до якого взагалі нога не ступала людська, який загинається, і ніякої державної програми немає. Бо кажуть, люди, це ж ваше майно, ніхто вам нічого не винний. Тому як виходити з цього, це окрема дискусія, це нам не вистачить цього часу. Я можу сказати одне, глибоко переконаний, що без державної програми, модернізації і капітального ремонту, застарілого житлового фонду, це все перетвориться на братське майно.
Так само, до речі, вони кажуть, в нас немає тепла, в нас холодно. Так треба ж розбиратися. У вас холодно, тому що внутрішні мережі у вас засорені або розбалансовані. Це тоді одна зона відповідальності. Якщо у вас холодно, тому що теплоносій не надходить в належному стані температури, це тоді відповідальність теплокомуненерго, це муніципалітета. Але хто людям допоможе ці фахові питання з'ясовувати? Вибачте, це армія має бути професійних управлінців. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, у нас, за даними Держстату, у половині будинків взагалі ніколи не проводився капітальний ремонт, при тому, що кожна родина щомісяця платить 500 за утримання будинків. А куди ці гроші йдуть? Середина 90-х годов составляющая капитального ремонта и структуры тарифа на содержание домов и придомовых территорий была исключена. Почему? Потому что мы помним ту галопирующую инфляцию в середине 90-х годов, и она просто-напросто не успевала накапливаться. То, что сегодня вкладывалось в виде инвестиционной составляющей на капитальный ремонт, уже через месяц, через год превращалось в коробку спичек. Поэтому оно не работало. Сегодня такая возможность... Амортизация в экономике и в коммунальной сфере, это называлось... Понятие амортизации все равно существует. В данном случае говорить о многоквартирном доме как об объекте амортизации, наверное, нецелесообразно. Почему? Потому что многоквартирный дом не создает добавленной стоимости. Это не является инструментом производства или средством производства. По моему глубокому убеждению, эффективная реформа жилищно-коммунального сектора должна заключаться в 100% создании общин на каждом многоквартирном доме. И, кстати, гражданское общество в нашей стране родиться не на Майдане. Андрій, за те, що має бути, а що зараз робити людям, які є така проблема? Що зараз робити людям? Перше, об'єднатися, створювати ОСМД, я це рекомендую, хуже не буде, але займатися експлуатацією многоквартирного дому путем привлечення професіональних управителів, людей, які способні зробити так, щоб дом не вбивав. Якщо їх немає, так. Наймати, виховувати. Учить, готовить прежде всего. Правильно. На сегодняшний момент из тех 180 тысяч многоквартирных домов у нас сегодня по реестру Минрегиона 1000 управителей. 1000. И когда меня многие спрашивают, а сколько нужно времени в нашей стране, чтобы насытить рынок управителями, я отвечаю, их будет от 5 до 7 тысяч этих специалистов. Это человек-оркестр, который способен сделать так, чтобы многоквартирный дом не убивал. Ведь дом он может убить. В доме очень много источников повышенной опасности. Слушай, там он есть... за все отвечает. Эта людина должна отвечать за все. И за бухгалтерию, за финансы, за безопасность и так далее. Рамках... Окей, одно очень короткое запитание, и потом уже вернемся до оппозиции. А контролирующие органы, какие-то есть, например, контролирующие органы, какие-то есть, которые мають это делать, которые здійснюють відповідні перевірки, щоб ця людина, управлінець, не несла відповідальність? Отвечаю на ваш вопрос. Сьогодні єдиним контролюючим органом може бути общее собрание. Неформалізована община. Раніше був контролюючим органом на рівні органу державної влади, це жилищно-комунальна інспекція. Її зараз немає. Сьогодні це функція... Якщо газ бахне, то до кого звертатись в такому разі? А тут нужно... Несуть відповідальність всі. Община несе відповідальність. Нужно проводити експертизу. Во-первых, почему это возникло и кто за это отвечает? Управитель – это не палочка-выручалочка, он не отвечает за все. Он не козел, он отвечает ровно за то, что прописано в договоре на управление. И я прошу обратить ваше внимание на то, что в типовом договоре на управление написано, что если в каком-то доме необходимо проводить работы капитального характера, что-то восстанавливать, и если собственники, сегодня так написано в законодательстве, не находят ресурс для этого, не дают для этого деньги управителю, управитель информирует собственников, что он останавливает выполнение функции управителя в части отсутствия необходимости выполнения именно этих работ. Я все равно не розумію, що робити мені як жительці, коли я бачу, що в мене тече і ржава вода, коли я бачу рахунок, коли у мене в будинку немає ОСББ, ну, тобто я маю платити, іти купувати воду питну в пляшках чи що? Для початку привлечь того, хто способен дати відповіді на ці питання. А цих людей ні. Це буде стоїти віддільних грошей. Так от. Великі грошей. Це буде великі, це буде дуже дороге задоволення. Абсолютно. Пане Скорик, що в такій ситуації робити? Я вам скажу, що дійсно, я згоден з шановним експертом, є дійсно, навіть на ваших прикладах, коли в одному будинку пліснява, а в іншому будинку він теплий будинок, все добре. Дійсно, є суб'єктивна складова в цьому питанні, що в одному будинку там з'явилася людина, яка всіх згуртувала, взяли кредит і так далі, а в іншому немає такої людини. Але, на мій погляд, є, крім цих таких суб'єктивних факторів, є глобальні фактори. Ну, скажімо, в будь-якій ситуації потрібні додаткові фінансові вкладення від власників житла.
Якщо ви, от, ви приводили приклад світових столиць, скільки вони там витрачають і так далі, але якщо взяти структуру там, як люди живуть і в Україні, то навіть я зараз кажу не про заробітні плати. Більшість людей в цих столицях винаймають житло, тобто вони не є власниками житла. І на сьогоднішній день і влада повинна сказати своїм громадянам, що саме таку політику вона намагається вести зі своїми громадянами. Тобто вона намагається витиснути громадян з їх власного житла. Коли люди, от коли пан Кучеренко сказав, вони різними шляхами отримували це житло. Так, вони отримували його в більшості свої за радянських часів. І коли живе, скажімо, пенсіонерка в квартирі більше 100 метрів, в цій квартирі прописані, скажімо, її діти, вона не має права на субсидію, тому що в неї більше метрів, ніж це вимагає субсидія. Їй кажуть, переселяйся в інше, менше житло, чи винаймай, і так далі. Наші люди, більшість наших людей, абсолютно справедливо до цього не готові. Тому що, коли говорять про декомунізацію, мені дуже подобається ця теза. Потрібно спочатку відмовитися від того житла, яке люди отримали за радянських часів, спершу, ніж говорити про декомунізацію. І тоді, коли ми говоримо про те, що люди не мають змоги, от в будь-якому кредиті там 70 на 30, але власники квартир мали платити більше, власники квартир мали якісь там робити внески і так далі. Величезна кількість, більшість українських громадян не має такої можливості. І єдиний шлях – це шлях державної програми. І коли я перервав пана Камельчука, то зовсім не з неповаги до нього. Тому що ця ідея модернізації, вона дуже добра. Але коли ми приймаємо бюджети кожного року, ми говоримо, що давайте більше витрачати. Наша більшість завжди говорить на оборону. Ми абсолютно справедливо говоримо про те, що нам повинні витрачати на охорону здоров'я, на освіту і так далі. А де брати кошти? Коли це абсолютно взаємопов'язані речі. Коли ми говоримо, що у нас високі ціни на енергоносії, ці енергоносії високі, роблять нашу продукцію менш конкурентоздатною. Якщо наша продукція менш конкурентоздатна, відповідно, не може зростати наш ВВП. Якщо не може зростати наш ВВП, не може збільшуватися надходження до бюджету. Відповідно, де брати кошти? Тому я знову ж повертаюся до цього питання. Дійсно, важливо питання ОСББ, важливо питання об'єднання громадян в їхньої відповідальності за власну долю і власне життя. Вони повинні розуміти, що це вже не радянські часи, і влада не переймається їхніми проблемами. Але для того, щоб кардинально змінити цю ситуацію, потрібні колосальні вкладення в ці державні програми з енергозберігання з одного боку, і ми розуміємо, що це неможливо. Значить, ми не можемо збільшити кардинально, про що говорила шановна експерт, ми не можемо кардинально збільшити зарплати наших громадян, тобто їхні доходи, і вони не в змозі платити ці тарифи, значить, ми маємо знизити тарифи. Знизити тарифи – це потрібно подивитися правді у вічі, відійти від цього ринку газу, якого немає, його не може бути просто. Тобто це нісенітниця, це таке обман населення і колосальна афера, яка залишає без грошей кожного українського громадянина. Потрібно повернутися до ціни газу власного видобутку. Потрібно вибудовувати нормальні взаємовідносини з Російською Федерацією як основного постачальника газу до України. Потрібно навести лад в енергоатомі, Укргідроенерго і так далі. Для того, щоб, ну, це неможливо, коли при таких тарифах ці структури збиткові і так далі. А питання стосовно об'єднання громадян, ОСББ і так далі, це дуже важливо. Але ще раз кажу, це похідна від цієї ситуації, тому що більшість українських громадян, навіть на ті програми, які є там, ЄБРР і так далі, вони просто не здатні ні 70 на 30, ні 90 на 10, ніяк. Вони не в змозі платити навіть ті тарифи, які є, без складової капітального ремонту, вони не в змозі взагалі їх платити. Пане Юрію, а чи є у нас взагалі в країні державна політика, державна стратегія, що робити з тими будинками, які потребують капітального ремонту? І повертаючись до мого питання, ніхто не відповів. Я запитую, що мені робити, якщо в мене з крана тече вода, неякісна вода, а я за нею мушу платити. Що мені робити, коли моя батарея холодна, а мені платіжка приходить? Куди мені бігти? Відповідає на три питання.
Одне не надходило від вас, але я відреагую на те, щоб повернутися до нормальних стосунків з Росією. Повернемося, але не зараз. Віддадуть назад, вийдуть з Донбасу, віддадуть назад Крим. І ми подумаємо, чи далі хоч на невеликий відсоток ставати в залежність від Росії. Тому що ви знаєте, наскільки це страшно, наскільки це небезпечно. Подивіться хоча б з боку на Білорусь. І вам всі відповіді зразу знімаються автоматично. Зараз робити це чи не робити? Наступна річ, куди йти? Йти треба до того, хто керує вашим містом чи населеним пунктом в даному моменті. Йти і не відходити, доки від нього не почути конкретні відповіді. Коли будуть відремонтовані мережі, коли буде поставлена станція знезалізнення води, якщо вона потрібна, очистки води, чи що потрібно взагалі робити. Ви таке на практиці проходили, знаєте, як це виглядає? Дивіться, да, в мене так відбувається 50 на 50. Люди час від часу, по-перше, скаржаться, по-друге, це все публічно висвітлюється. В мене конкретно в одному з міст, де я виростав, власне, місто Червоноград, на щастя, один проєкт знезалізнення води вже реалізовується, він буде запущений протягом місяця. Але це 1/3 на 100-тисячне місто. Тобто таких станцій треба 3. От я вам даю приклад. Щоб привести в порядок приблизно інфраструктуру 100-тисячного міста, навіть не мільйонника, так, треба як мінімум в очистку 100 мільйонів, в інфраструктуру, ну в мене приблизно це 150-200, і в теплокомуненерго, напевно, ще зі 100-200. Оце вам загальна цифра, якщо порахувати, це там 500 мільйонів, а то і більше, в 100-тисячне місто треба вкласти зараз. Це без оновлення якогось там житла, і це без енергомодернізації тих самих будинків, які можуть бути здійснені, це вже питання окреме. Тепер ви питали, пробачте, друге питання, яке було? Було три запитання. Так, про... чи є державна стратегія? Але, просто стратегія. Тоді в мене уточнення. Тобто я у свій робочий день маю піти до ЖЕКу, так, чи до газовиків, спитати, чому в мене, чи то тепловиків, чому в мене холодна батарея. Ні, у свій вам треба йти до керівника міста. Вам треба йти до... витратити свій робочий час. Взяти транспарант і піти до мера міста, потім чекати, щоб мій робочий день до мене прийшли. Ні, в робочий час не тратьте. Так, а вони ж працюють так само, як і я. Я вам даю пряму пораду. Вони працюють так само, як і я. Я вам даю пряму пораду. Ідіть додому до того керівника з людьми. Візьміть велику групу людей. З машини, напевно, не пустіть так, його додому. Не випустіть його на роботу. Але ви маєте заробляти стільки, щоб платити йому достатню заробітну платню. Щоб я вмісто вас взяв на себе ці проблеми. На себе цей головняк. Це інше, це наступно. Це не інше, це ключовий момент реформи. Та що ж ви так любите сперечатися? Ну, Юрій, ми просто говорили про те, до кого йти, я вам кажу, якщо нема ОСББ, вам треба йти до керівника міста і це вимагати, однозначно. Так. Тепер щодо програми, коротко відповідаю. Я її не бачив, якщо чесно кажучи. Але навіть якби вона була, погоджуюсь з колегами, вона не може бути в даний момент реалізована, тому що це шалені суми. Нам їх треба або позичити, і тут є вихід, але він поки теж не продуманий якось глобально. Я мав спілкування з керівниками Європейського банку реконструкції і розвитку і запитував, чи можуть бути проекти реалізовані, які, наприклад, реалізуються в містах-мільйонниках, типу Львів, Київ, Харків, Одеса, чи може бути це доступно для менших міст? Вони кажуть, поки що ні. Я запитую просте банальне питання, чому? Вони відповідають, нам складно адмініструвати додаткових кілька там кредитів, хоча їх справді можна взяти за невелику суму, там на 20 років приблизно, так? І справді модернізувати місто. Тоді в мене питання до фінансових організацій, які працюють в Україні. Так найміть кілька, будь ласка, спеціалістів, щоб вам було легше адмініструвати. А ми вам заплатимо відсоточками. Або тоді скажіть, що ви не здатні працювати так, як треба, з фінансовою системою України. Добре, дякую. Почули, відповіді будуть, але після реклами. Вона пані дуже Ніно, швидко мене, пані Ніно. Дві хвилинки, три хвилинки. Будь ласка, да, реклама.